Прокуратура міста Києва направила до суду справу п'ятьох злодіїв, які викрали із банкоматів кілька мільйонів гривень. Злочинці працювали в шести містах України. За допомогою ключів відкривали дверцята банкомата, завантажували вірус і пристрій починав видавати купюри. В такий спосіб за рік чоловіки викрали близько 2,5 мільйонів гривень. Тепер їм світить до 12 років за ґратами.